Добре, тепер, коли нам ясно, які бувають великі блоки права, повернемося до галузей. Давайте обговоримо коротко кожну з галузей, які ви сказали, що є основні. Якщо ми говоримо, наприклад, про публічне право, то тут найбільш доцільно виділити конституційне, адміністративне, кримінальне право. Що стосується конституційного права? Це основоположна галузь права, оскільки вона визначає форму державного правління в Україні, форму територіального устрою в Україні, про що ми вже говорили на наших попередніх відео, також визначає правовий статус особи і взаємні права та обов'язки між особою, громадянином України або іноземцем, та українською державою. І можна говорити про те, що конституційне право слугує основою для розвитку всіх інших галузей права. Тому що те, що прописано в межах Конституції, потім набуває свого наступного розвитку, детального розвитку, вже в галузевих правових нормах. Давайте я наведу кілька таких прикладів норм конституційного права. Так, зокрема, Конституція України передбачає, що в Україні не можуть проводитися референдуми з питань амністії, податків, бюджету. Так само Конституція, наприклад, передбачає, що президент має право достроково припинити повноваження Верховної Ради і призначити вибори до Верховної Ради у випадку, якщо протягом 30 днів не сформована коаліція депутатських фракцій. З конституційним правом дуже тісно пов'язане адміністративне право. І адміністративне право регульовує насамперед управлінські відносини між органами державної влади. Це відносини всередині міністерств, відносини між міністерствами. Зокрема, закон України про Кабінет міністрів України врегульовує надзвичайно велику кількість різноманітних відносин, які виникають і функціонують в сфері діяльності Кабінету міністрів України. І якраз входять до предмету адміністративного права. До того ж, адміністративне право може врегульовувати відносини і громадянина з однієї сторони, і з іншої сторони держави або органу місцевого самоврядування. Зокрема, можна сказати про те, що ряд дій особа вчиняє, звертаючись до органу державної влади, і саме це і є адміністративним правом також. До того ж, в межах саме адміністративного права вирішується питання про притягнення особи до адміністративної відповідальності за дрібні правопорушення. Зокрема, особа притягується до відповідальності за порушення правил дорожнього руху якраз в межах адміністративного права. Так само якраз в межах адміністративного права можуть притягуватися посадові особи різноманітних юридичних осіб до відповідальності або державні службовці. А про які відносини з органами місцевого самоврядування от ви згадували? Якийсь приклад, можливо, що особа може вчинити тільки з дозволу органу місцевого самоврядування? Зокрема, те, що, мабуть, стосується кожного з нас, безоплатне право на отримання земельної ділянки пов'язане зі зверненням до органу місцевого самоврядування. Орган місцевого самоврядування може відмовити особі в реалізації цього права, і тоді вже особа для захисту свого права може звернутися до суду. Третя галузь публічного права, яку ви озвучили – кримінальне право. Які відносини регулюються цією галузю? Кримінальне право встановлює кримінальну відповідальність за злочини. Ці злочини можуть бути різними. Ну, наприклад, злочини проти основ національної безпеки. До таких злочинів належить державна зрада або шпигунство. Так само є, наприклад, злочини проти життя і здоров'я особи. Це умисне вбивство, нанесення тілесних ушкоджень різної ступені тяжкості. Є злочини проти статевої свободи та недоторканості. До таких злочинів, наприклад, відноситься зґвалтування. Є злочини проти власності. В першу чергу це крадіжка, грабіж, розбій, шахрайство, інші злочини. Загалом я тут хотів би сказати, що злочини, в принципі, можуть бути різні і стосуватися різних сфер людського життя. Мабуть, кримінальне право – це та галузь, з якою жодна особа не хотіла б мати справи. Давайте тепер поговоримо про те, що стосується, власне, кожного, про приватне право. Ви праві. Приватне право дійсно відіграє в нашому житті надзвичайно важливу роль. Основою приватного права є цивільне право, яке супроводжує кожну людину від народження і аж до її смерті.
Цивільне право врегульовує найрізноманітніші сфери людських відносин. Однак, в першу чергу, це майнові відносини та особисті немайнові відносини. Коли ми говоримо про майнові відносини, то тут доречно згадати на першому місці різноманітні договори, які ми постійно укладаємо. Це може бути договір купівлі-продажу, договір поставки, договір обміну, інші види договорів. Так само цивільне право врегульовує, наприклад, спадкові відносини, що теж є різновидом майнових відносин. До речі, право інтелектуальної власності теж належить до сфери якраз цивільного права. Що стосується особистих немайнових відносин, то це, наприклад, може бути право на захист честі, гідності, ділової репутації. Ну, врешті-решт, кожна людина має право на ім'я, кожна людина має право на повагу, кожна людина має право на інформацію. І у випадку, якщо ці особисті немайнові права порушуються, то в такому разі кожна людина має право на звернення до суду за захистом цих прав і за відшкодуванням у разі порушення цих прав. А які ще галузі ми можемо розглянути? Зокрема, можна виділити ще такі галузі права, як трудове право, господарське право, земельне право, фінансове право. Але я хочу підкреслити, що все ж таки основним критерієм для виділення галузі права є сукупність однорідних або, іншими словами, схожих суспільних відносин, якими врегульовуються норми права, а також метод правового регулювання. Що ж, дякую вам за цю лекцію. У наступній лекції ми поговоримо про тлумачення норм права. Дочекайтесь, буде цікаво.